У читальному залі бібліотеки зібралися місцеві історики, працівники архіву, журналісти. Прийшли і пересічні містяни, всі, хто цікавиться історією Кам'янського. Дмитро Кубанов з дитинства захоплюється історією міста, збирає власний архів. На засіданні краєзнавчого товариства розповів про місцеві пам'ятні об'єкти. Це палац «Хімік», кінотеатр «Комсомолець», готелі «Олімпія» та «Зоря», музей історії міста, клуб «Полум'яні зорі» та кіноконцертний зал «Мир». Наше місто завдяки своєму особливому статусу в ті часи набуло унікальної архітектурної мистецької спадщини, яка варта уваги, яка, можливо, є безпрецедентною для міст такого рівня, рангу і масштабу, як наше місто було. Особливість цих об'єктів – монументальне оформлення, що є їх невід'ємною частиною – розпис, мозаїка, барельєфи, скульптури та вітражі. Керівник краєзнавчого товариства розповідає, Дмитро Кубанов ще зі школи вражав своїми знаннями з історії міста. Поки на сьогоднішній день в моєму, так скажем, окруженні є тільки один чоловік, який поступательно описує всю архітектуру Кам'янського. Дома, яка розводка комунікацій. Где двери, где окна, какие они были, какой инструмент использовался, какие материалы использовались при постройке. Унікальна інформація. На засіданні краєзнавчого клубу також презентували календарі пам'ятних дат. Їх протягом року готували працівники міської бібліотеки Кам'янського. Це ювілейні дати відомих кам'янчан, як і уродженців міста, так і тих людей, які були зв'язані своєю діяльністю, своїм життям і внесли якийсь вклад в деякі схвари Кам'янського. Члени краєзнавчого клубу зустрічаються регулярно вже протягом 11 років. Кажуть, традицію берегтимуть і надалі. Ганна Тимошенко, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».